Починаючи з 2008 року, в Коростені щорічно в другу суботу вересня проводиться міжнародний фестиваль дерунів. Цей захід став справжньою родзинкою нашого Дерулянського краю. День деруна – це незабутня подорож у світ національної традиційної кухні надзвичайного українського колориту, прикрашена коростенською самобутністю і гостинністю. В цьому році, 12 вересня, мав відбутися 12-й міжнародний фестиваль дерунів. Але у зв'язку з погіршенням ситуації щодо поширення COVID-19 свято відмінили. Ми з вами, тобто Коростенська міська громада, як завжди в ці дні готувалася до проведення фестиваля дерунів. 12 вересня ми повинні були провести 12-й фестиваль дерунів. Зрозуміло, всі чекали, члени нашої громади, тому що це таке дуже цікаве, велике, гарне, національне українське дійство. Ситуація на сьогодні таким чином склалася, що ми 12 вересня наш міжнародний фестиваль дерунів проводити не будемо. Але ми призиваємо всіх наших коростенців, або ті, хто люблять цей фестиваль і місто Коростень, провести, ну, скажімо, такий фестиваль, міні-фестиваль в кругу родини. Тобто кожна родина сьогодні має можливість приготувати деруни, згадати про ті самі кращі події, які були по проведенню фестиваля, і з надією на те, що на наступний рік, друга субота вересня місяця, ми обов'язково проведемо такий фестиваль. У кожної родини є нагода влаштувати маленьке сімейне дерунярське свято в колі своєї сім'ї, організувати родинну школу дерунярства, провести конкурс з поїдання дерунів серед членів родини, влаштувати свій власний майстер-клас, спробувати приготування нових рецептів, а потім поділитися в соціальних мережах своїм відео чи фото з хештегом «Смажте вдома». У вас обов'язково залишиться тільки незабутні враження від сімейного дня деруна. А наступного року сподіваємося, що зустрінемося на 13-му міжнародному фестивалі дерунів.